Коли це будівництво? Діла загороду для птиці. Береться татко. Це буде огонь. Вишукана деревина. Кусочок оцю хрені. Панорамні вікна. Сочетання красок в стилі барокко. І Джипа Гранд Готель готовий. All inclusive. Тео-24. Забігаю в садок, а там йомаю. Вони собаки розбігаються. Коли тато... Повніше рукажом. Такий собі архітектор. Ціпа, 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 ціпа.